Брав хабар аж у 20 тисяч доларів та зловживав службовим становищем, виділяючи земельну ділянку. У цьому обвинувачують екс-очільника Головного управління Держгеокадастру Волині Олеся Іващенка. Ці справи об'єднано в одну і їх у суді слухають уже п'ятий рік. На черговому засіданні побували наші колеги. Вже п'ятий рік у Луцькому міськрайонному суді слухається справа про хабар у 20 тисяч доларів та зловживання службовим становищем. Обвинувачений екс-очільник Головного управління Держгеокадастру Волині Олесь Іващенко. Його гучно спіймали на хабарі у 1000 доларів на проспекті Перемоги у Луцьку ще навесні 2019 року. Мова про вже колишнього очільника Головного управління Держгеокадастру Волині Олеся Іващенка. Загалом сума неправомірної вигоди становила аж 20 тисяч доларів. Ці кошти, за даними слідства, чоловік вимагав за вирішення земельного питання. Крім того, екс-чиновника підозрюють і у зловживанні службовим становищем за незаконне виділення земельної ділянки. У 2020 році ці провадження об'єднали в одне. Складалося із двох обвинувальних актів, один з яких був направлений до антикорупційного суду, але він повернувся, там цю справу не розглядали. І коли він повернувся, уже в суд надійшов інший обвинувальний акт. Вони були об'єднані в одне єдине провадження. На даному етапі допитуються свідки, однак порядок розгляду справи був змінений в зв'язку з тим, що свідки не являлися, тому вирішили досліджувати письмові докази, орієнтовно десь 9 томів. На одному з попередніх засідань сам Олесь Іващенко відмовився будь-що коментувати нашим колегам. Чим завершився суд щодо вас? Уже є вирок чи немає? Ми знали запитання. Ну, ви були на судовому засіданні. Дякую. Прокоментуйте, будь ласка. Дякую за питання. Пане Олесь, чи то вже був вирок сьогодні? Чому ви не хочете розказати? Розкажіть, будь ласка, бо ми знаємо, що 2 роки тому ви не заплатили адвокату, вам пропонували державного, ви відмовилися. Сьогодні у вас державний адвокат. Чи ви найняли? У мене відсутня інформація. Як, ви в повному невіданні, чи вас визнали винним, чи ні? У мене відсутня інформація, дякую. А ви знаєте, де ви зараз знаходитеся? Звідки ви вийшли? Там є основний адвокат, який займається в справі. Ви не основний адвокат? Ні. Ви допоміжний? Як вас сказати, хто ви? Дізнайтеся в суді, вам пояснять. Олесь Іващенко на волі, мовляв, уже сплатив 1 мільйон гривень застави. На черговому засіданні він із адвокатом приєднався за допомогою відеозв'язку. Цього разу військовий прокурор клопотав про те, щоб приєднати до матеріалів справи речові докази. Серед них і телефон Олеся Іващенка. Щоправда, розблокувати його зможуть лише тоді, коли обвинувачений буде присутній на засіданні. Прокурор зачитував і документи з матеріалів справи, письмові докази. Щоправда, їх так багато, нагадаємо, 9 томів, що колегія суддів постановила продовжити їх вивчення уже на наступному судовому засіданні. Між тим, строки давності кримінальних справ ніхто не відміняв. Тож, чи визнають Олеся Іващенка винним, невідомо. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, для новин на часі.